Покрось тепломережа готує місто до майбутнього опалювального сезону. Нинішня локація – мікрорайон Сонячний. Завдання – замінити 120 метрів старих труб. Цей поржавілий шматок труби – частина мережі, якою десятки років подавалось тепло в оселі мешканців східної частини Покровська. Неозброєним оком видно – трубопровід потребує заміни. Ми бачимо, ведуться роботи по тепловому району номер один. Це мікрорайон Сонячний, де заміна магістральної теплової мережі діаметром 325 мм. Ця траса снабжає теплом весь мікрорайон Сонячний. У попередні роки комунальники виконали заміну сусідніх відрізків тепломережі. Тепер настала черга цього. Після виконання гідравлічних іспитів ми определились з пошкодженням теплових мереж. На даному часі проводимо їх заміну. Це дасть нам безаварійну роботу в зимовий період і стало теплопостачання мікрорайону Сонячний. Серед того, що ускладнює роботу працівникам тепломережі – пекельна спека та напружена безпекова ситуація. Але попри усе, невтомні комунальники трудяться, не покладаючи рук, зранку і до вечора. У роботі на цій ділянці задіяна велика техніка – екскаватор, автокран, вантажний автомобіль. Роботи розпочалися в цей понеділок, ще будуть продовжитись десь тиждень. Буде проведена заміна 120 погонних метрів трубопроводу 325 мм. Бригада складається з 5 слюсарів і 1 електрогазосварника. По закінченню робіт буде відновлено покриття, буде все сплановано. Роботи з підготовки громад до опалювального сезону, котрий має стартувати за кілька місяців, проходять в звичному темпі і за графіком. Адже, щоб не відбувалось навколо, не можна втрачати час, важливий для ремонтів і налагодження усіх процесів системи, від якої залежатиме наявність тепла в оселях у холодну пору. По підприємству працюють зараз 6 комплексних бригад та 2 бригади електрослюсарів і газовщиків КПА. На сьогоднішній час вже виконано робіт по заміні теплових мереж 3 кілометри. Здано інспекції Держенергонагляду 11 котелень. Стан готовності на сьогоднішній час 50%. По ітогам роботи липня місяця будуть здані ще 6 котелень. Матеріали в наявності є. Військова адміністрація міста надає всебічну допомогу підприємству. Усі щиро сподіваються, що чергову зиму матимуть змогу провести в рідному місті. І краще бути до холодів повноцінно готовими.